9 в Україні. Підсумовуємо інформаційний ранок середи. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. Ранкові зведення зі сходу. За добу поранені 5 українських військових. Бойовики 25 разів обстрілювали позиції наших захисників, зокрема, із заборонених калібрів. Неспокійно було біля Кримського, Пісків, Золотого. Переважно ворог цілив з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З потужних мінометів російські окупанти атакували опорні пункти бійців ЗСУ біля Гнутового. Наша знімальна група побувала на одному із передових опорних пунктів армійців на Авдіївському плацдармі. Звідти репортаж. Ну, там вечірні простріли, да, а так, на самом деле, тишина, аж даже буває насторожує. Це околиці Авдіївки, передова. Звідси все близько. Позиції ворога, Донецьк, до центру якого лічені кілометри. І зараз тут на диво тихо. Ворожі міномети та артилерія мовчать. Хіба що вночі найманці пострілюють у бік наших армійців з піхотної зброї. Буквально після смерті Захарченка, от що-то у них там таке случилось, що от все. Аж самі замішатися, не знаємо, що й думати. Та хлопці кажуть, саме така тиша часто буває підступною. Слід бути напоготові, бо свою кулю не почуєш. Вона летить швидше за звук. А снайпери супротивника із сусідньої зеленки не вилазять. І час від часу звідти лунають поодинокі постріли. Що це було? Бійці помітили, на тому боці нещодавно з'явилася двійка стрільців. Б'ють на велику відстань із великокаліберних рушниць. Перепочинку не дають, армійці певні. Це гості з Запоребрика. Походу в парі працюють, нормально, як фахівці працюють, коротше, снайпера. Тобі ж один дивиться, наблюдає, другий відробляє по коректировці наводчика, грубо говоря. По можливості відповідаємо. Військові розповідають, зараз тут ніби й перемир'я, але скористатися ним важко. Днями ремонтні бригади з Авдіївки намагалися полагодити лінію водогону з Донецької фільтрувальної станції. ОБСЄ запросило режим цілковитої тиші, та бойовики одразу ж його порушили. Противник з ПК, з пулемета Калашника, прострілював прямо над гражданськими. Да, и потом через полчаса так запустил СПГ. Там была наблюдательная миссия, здесь работала. Я просто не понимал, к чему. Они же знали, что работают гражданские. И вот они наблюдают в тепловизоры, в приборы свои движения наши. Вот парень здесь наблюдал, как бы раз, два, три, нормально. На четвертый раз посмотрел, отошел, а сюда насыпали уже. Тож, навіть попри відносну тишу, солдати намагаються без крайньої потреби з укриття не виходити. Укріплюються і готуються до холодів. З Донецької області Ігор Левенок, Дмитро Розкольников, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Президент Петро Порошенко під час виступу на Генасамблеї ООН закликав вести на Донбас миротворчу місію. Мій колега Дмитро Онопченко, який спостерігає за перебігом Генеральної асамблеї, розповість подробиці. ООН зараз має 14 миротворчих місій на 4 континентах. 110 тисяч людей – військові, поліцейські, цивільні. Десь блакитних шоломів критикують, вважають, що Об'єднані нації марно витрачають гроші. Десь навпаки, без їхньої присутності протистояння і досі не зупинилося б. Майбутнє миротворчих операцій Генсек ООН і запросив обговорити в рамках Генасамблеї. А для Києва це ще одна можливість нагадати, що рішення по новій місії, українській, не ухвалюють надто довго. Запит моєї країни щодо розміщення миротворців ООН на окупованому Донбасі і досі немає вирішення. Це виглядає як тест, чи здатна організація взагалі реагувати на виклики у складних конфліктних ситуаціях. Тест, який ще доведеться пройти. Президент каже, спрямування миротворців на Донбас – вирішальний фактор для припинення конфлікту. Мовляв, немає кращого шляху, ніж організувати таку операцію із міцним ООНівським мандатом. І повідомив, український план підтримують Німеччина, Франція та Сполучені Штати, а проти сама тільки Росія. Тільки Росія проти миротворців. По-перше, через те, що Кремль наляканий. Миротворці побачать російські підрозділи та військове спорядження по всій окупованій території. Також вони налякані втратити контроль за українсько-російським кордоном. Президент звернувся особисто до генсека організації із проханням брати ситуацію під свій контроль. Цю тему Порошенко, ймовірно, продовжить і сьогодні. Адже у другій половині дня середи у нього головний захід, заради якого президенти і приїжджають щороку до Нью-Йорка. Виступ з трибуни Генасамблеї. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».
Прем'єрка Нової Зеландії Джасінда Ардерн прибула на Генасамблею ООН разом зі своєю тримісячною донькою. Дівчинка ще на грудному вигодовуванні, а тому її не могли залишити вдома. Це перший такий випадок в історії Генасамблеї. Маму з дитиною супроводжують няня та чоловік. Витрати частково покривають із державного та сімейного бюджетів. Посприяти візиту лікарів до бранця Кремля Володимира Балуха просить у Червоного Хреста уповноважений з прав людини Людмила Денісова. Омбудсман повідомила, стан українського політв'язня надзвичайно тяжкий. Після побиття в російському СІЗО його здоров'я значно погіршилось. Медичної допомоги ув'язненому досі не надали. Нагадаю, кримського фермера Володимира Балуха в Росії засудили до 5 років колонії за 2 кримінальними справами. І вже півроку він голодує. Звільнити українських бранців закликало Москву посольство США в Україні. Напередодні посол Марій Йованович зустрілася із родинами незаконно ув'язнених в РФ – українців Євгена Панова та Валентина Виговського. Про це повідомили на сторінці посольства у Твіттері. Цих українських активістів арештували 2 роки тому після візитів до окупованого Криму. Поліція затримала 3 підозрюваних у нападі на одеського активіста Олега Михайлика, повідомляє прокурор області Олег Жученко. Усі 3 – громадяни Грузії. У них вилучили револьвер, з якого, ймовірно, стріляли в правозахисника. Одному з підозрюваних у відділку поліції стало зле, чоловіка доправили до лікарні. Там його палату намагалися заблокувати соратники, щоб того не відвезли в СІЗО. Спецпризначенці силою виштовхували їх із медзакладу. Тим часом стан потерпілого активіста покращився. Лікарі дозволили йому вставати з ліжка. Нагадаю, на Олега Михайлика, борця з незаконними забудовами, напали в суботу ввечері. З важким вогнепальним пораненням його шпиталізували. Після цього керівництво МВС доручило посилити охорону громадських організацій та їхніх активістів і разом з Нацгвардією посилили патрулювання Одеси. Після скоєння замаху на умисне вбивство Олега Михайлика затримано 3 осіб, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні цього особливо тяжкого злочину. Ми будемо звертатися до суду з запобіжним заходом тримання під вартою, причому безальтернативним до застави. Це не просто спонтанне вчинення цього злочину. Він планувався, була підготовка, було спостережено за Олегом Михайликом. Саме тому ми можемо робити, що діло злагоджена група. А у Хмельницькому заарештували ватажка та членів банди, яка впродовж 2 років залякувала містян. На їхньому рахунку і шахрайство, і вимагання, і злочини проти волі людей. 6 підозрюваним суд обрав запобіжний захід, отримання під вартою. Ще 2 розшукують. Наші кореспонденти докладніше. Цей будинок розташований в самому центрі Хмельницького. Тут живуть лише пенсіонери. Вони і стали першими жертвами зловмисників. Забрали квартиру без грошей і документи забрав. Він зробив собі дарственне. Я не поняла нічого. Я вперед не бачу, вторих глуха. Я не могла. Інших мешканців будинку, яких ошукати було складніше, вимагачі почали просто виживати з квартир. Вимикали світло, газ, перекривали воду, трощили стіни. Вони двом сусідкам винесли стіну, вломились в квартиру, потрощили все кувалдами, відбойними молотками. Було явне запугування і требування продати поза дуже пониженою ціною. Залякані люди звернулись до правоохоронців, і коли кривдників затримали, з'ясувалося, на їхньому рахунку вже більше ніж 10 скоєних злочинів. Вони викрадали людей, вимагали у людей грошові кошти, а також майнові права на суб'єкти підприємницької діяльності. Тобто всі ці дані злочини є злочинами особливо тяжкими. Зараз кримінальне провадження налічує понад 20 томів. Допитано більш як сотню свідків, 12 потерпілих, проведено 10 судових експертиз. Правоохоронці встановили, що бандою керував місцевий кримінальний авторитет, який мав подвійне громадянство. Група ця злочинна була під керівництвом 37-річного хмельничанина, який раніше вже був судимий за скоєння майнових злочинів. Цей чоловік підібрав собі 7 спільників, він сам визначав злочини, розподіляв ролі
у цій групі. Попри зібрані докази та оголошену підозру, ватажок своєї провини не визнає. Хай суд доказує. Я щось повністю не винен. Та хоч 100 епізодів. Досі Ярослав Сікорський перебував під цілодобовим домашнім арештом. Суд змінив йому запобіжний захід на тримання під вартою. Упродовж 2 місяців ватажок та 5 членів злочинного угруповання перебуватимуть у слідчому ізоляторі. Ще 2 затримати не вдалося, їх оголосили в розшук. Усім підозрюваним інкримінують одразу 3 статті, які передбачають позбавлення волі строком до 12 років. Лариса Світловська, Тарас Тарасов, телеканал «Інтер», Хмельницький. Навчальна тривога у Львівській опері. Чи готові люди та техніка до надзвичайних ситуацій у місцях масового скупчення, перевіряли рятувальники міста Лева, розповідає Галина Якушко. Близько 100 рятувальників оточили оперний театр імені Крушельницької, розгортають рукава, підключають гідранти, до виходів з театру підганяють 15 машин спецтехніки, зокрема колінчастий вал і автодрабину. Пожежа в оперному театрі. Таке умовне завдання отримали рятувальники. Тривога навчальна. Надзвичайники перевіряють готовність систем пожежогасіння, вивчають планування театру. Кажуть, воно доволі складне, адже споруду збудували понад 100 років тому. В першу чергу це пошуки рятувальних потерпілих, тому що це об'єкт з масовим перебуванням людей. Тут в оперному театрі тільки 1040 посадочних місць. В першу чергу ми звертали увагу пожежних рятувальних підрозділів на пошук і рятування потерпілих. Умовних потерпілих знайдено, техніку випробувано. Погасити пожежу навіть на куполі оперного вистачить сил. Що це дуже важливий культурний об'єкт. Не лише у Львові, а в усій країні. Об'єкт, на який немає 1 поверх чи 2 поверхи. Тут є сцена, приміщення, які є в цьому театрі. Навчання рятувальники згодом планують повторити і не лише в оперному театрі, а й у Палаці Потоцьких та Львівській консерваторії. Галина Якушко, новини телеканал «Інтер». Пошукове рятувальне судно «Донбас» та «Буксир-Корець» напередодні прибули до порту Маріуполь. Як повідомили в Міноборони, під час проходження Азовським морем не обійшлося без провокацій з боку Росії. ВМС показало відео, як поблизу Маріуполя російський прикордонний катер на великій швидкості намагався наблизитися до українських кораблів. Однак екіпажі малих броньованих артилерійських катерів «Лубни» та «Кременчук» відігнали його від місця стоянки українських суден, зазначили у ВМС. Нагадаю, військові кораблі «Донбас» і «Корець» 20 вересня вирушили з Одеси і мають прибути до Бердянська, де буде створено військову морську базу України в Азовському морі. Берегова охорона США планує надати Україні 2 катери під час церемонії, яка відбудеться в четвер у Балтиморі. Участь у ній візьмуть віце-адмірал берегової служби Майк МакАлістер та президент України Петро Порошенко. Таке рішення у Вашингтоні ухвалили на тлі напруженості відносин між Україною та Росією в районі Азовського моря. Американські човни берегової охорони оснащені сучасними електротехнікою для виявлення ворожих цілей і новітніми кулеметами. Нові санкції оголосило Міністерство торгівлі Сполучених Штатів 12 російським компаніям, дії яких суперечать національним інтересам країни. Російським підприємствам, що потрапили до списку, фактично обмежать доступ до американських товарів і технологій. Заборони поширяться і на реекспорт та продаж до Російської Федерації продукції американського виробництва. Санкції набувають чинності сьогодні. Ймовірність виходу Британії з ЄС без угоди стає дедалі реальнішою. Переговори щодо умов розлучення зайшли в глухий кут. Тому в Лондоні готуються до найгіршого сценарію. Якого саме, мої колеги розкажуть. Глушіть мотори. За півроку небо над Європою може стати забороненим для Великої Британії. Якщо старі угоди припинять діяти, а нові не вдасться укласти, британські авіалінії автоматично втратять право літати до Європи. Компаніям доведеться завчасно просити окремі дозволи. І вони залежатимуть тільки від доброї волі європейців. Нам треба розуміти ситуацію на 6 місяців наперед, тобто вже зараз у вересні-жовтні. Інакше і нам, і нашим авіалініям доведеться скасувати польоти. Тобто британцям не залишиться інших варіантів, як їхати відпочивати до Шотландії або паромом до Ірландії.
Лондон уже повідомив, дозволить європейським авіакомпаніям продовжувати польоти до Великої Британії навіть без нових угод. Але Брюссель не поспішає відповідати взаємністю. Наслідки неполюбовного розлучення одразу ж відіб'ються на гаманцях британців. Подорожчають імпортні товари, наприклад, італійський сир і французьке вино. Ціни на них виростуть відсотків на 20 через вищі акцизні збори. Брекзит створює значну невизначеність і, відповідно, ускладнює ухвалення будь-яких рішень. А це вже проблема. Зараз інвестори вкладають мільйони фунтів у фермерський бізнес. Але, не маючи найменшого уявлення, що їх чекає в майбутньому, вони просто припиняють інвестування, а отже зменшиться і врожай. Фунту погрожують падіння, тож у цілому життя в Британії стане дорожчим. Зрештою, розрив з Європою без угоди для Британії найнебажаніший сценарій. Але з огляду на останні події – цілком реальний. Брюссель не погоджується на умови Лондона і не поспішає пропонувати компроміс. А Тереза Мей і далі наполягає – ліпше жодної угоди, аніж невдала. Поліна Спасенко, Світлана Чернецька, Валентин Біліч, новини, телеканал «Інтер». Авіаперевізник Ryanair скасовує 190 рейсів через страйк бортпровідників. Це зачепить близько 30 тисяч пасажирів в 6 країнах – Іспанії, Бельгії, Нідерландах, Португалії, Італії та Німеччині. Як повідомляє BBC, працівники компанії місяцями вимагають від керівництва вищої оплати праці та поліпшення робочих умов. У лоукостері попередили про можливі звільнення та закриття кількох баз у Німеччині та Ірландії, якщо співробітники і далі страйкуватимуть. У Данії водійські посвідчення переведуть у цифрову версію. Кермувальникам достатньо буде показати їх правоохоронцям на своєму смартфоні. Це перший офіційний документ, який стане цифровим. Однак таке посвідчення не замінить оригінальне, а тільки доповнить його. Цифрову версію можна буде показати через мобільний додаток. Програму відкриватимуть за допомогою технології відбитків пальців. Вона стане доступною вже за рік. В Індонезії футболісти відлупцювали арбітра через призначене пенальті. Інцидент трапився під час матчу між місцевими командами. На 90-й хвилині гри суддя призначив штрафний удар для однієї з команд. Гравці іншої розлютилися і накинулися на арбітра. Після сутички двох футболістів забрали з поля, а пенальті провели. Розбашаки програли з рахунком 2-1. Я бажаю вам сьогодні лише перемог. Нехай цей день буде легким та продуктивним. Побачимося завтра.